Каріна Ужгородка – жінка, мати трьох неповнолітніх дітей. Нині чекає чергу в амбулаторії Ужгорода. Привела свого піврічного сина на вакцинацію. У мене троє дітей, ми все прививки робимо. Я не відкажусь, хорошо? В принципі. Станом на 1 жовтня в Україні рівень охоплення трьома дозами щеплень від поліомієліту дітей до року становить лише 59,7%. І додамо, єдиним захистом попередити від захворювання є вакцинація. Зараз наша головна мета – це підняти рівень вакцинації серед населення, адже востаннє ми реєстрували такі випадки позитивні вакцинного поліомієліту саме у 2015 році, і цьому передувало дуже низькі показники охоплення. Таку саму картину ми маємо і наразі, і зараз наше основне завдання – підвищити рівень охоплення щепленнями, це, зокрема, діток до 1 року. Вакцина від поліомієліту є обов'язковою відповідно до національного календаря щеплень. Медики Ужгорода розповідають, нерідко батьки пишуть відмови від щеплення і причини різні. Вони бояться, вони, як правило, чекають, перечікують. Всі прививки планові, вони зрушуються, порушуються самі. Нам дуже ще важливо не лише саме щеплення, а інтервалами щеплення. Тому що першу прививку від поліомієліту ми починаємо 2 місяці. Чиновники вже провели в регіонах області роз'яснювальні роботи серед населення. Також ще під час уже моніторингового візиту вже було наголошено, зараз також є питання по поліомієліту. Якщо ми у 20 столітті забули про це, повернулися до нього у 21 столітті, тому що деякі батьки не хочуть вакцинувати дітей від поліомієліту. Також було разом із цим наголошено про важливість вакцинального процесу від поліомієліту і взагалі рутинних щеплень своїх діток. У зв'язку з чим також їм було надано Вікторію Васильовну Тимчик, епідеміологом області, також було надано роз'яснення. Варто додати, поліовірус поширюється від людини до людини. Найчастіше через брудні руки, заражену їжу та воду. І, на жаль, поліомієліт неможливо вилікувати, але йому можна запобігти шляхом вакцинації.